кордон між реальністю та спотворенням. Між правдою і брехнею. Україна тримає рубіж. Історія буде повторювати невивчені уроки знову і знову. Вижити, не зникнути, розібратися у минулому, аби врятувати майбутнє. Захистити свій код, захований у темряві століть. Не втратити свій шанс, загублений у спотвореній історії. Агресія народжує лише агресію. Тільки любов розірве це замкнене коло. Стіна. Роман Андрія Цеплієнка. Майбутнє вирішується зараз.